Шановні колеги, моя доповідь призначена біологічній ролі донаторів оксиду азоту при гравідарній підготовці у жінок з недостатністю ютеринної фази. Перш за все, я закликаю вас подивитись ще раз на нормальний репродуктивний цикл або менструальний цикл, який складається з декілька фаз, починаючи з фази проліферації, коли внаслідок росту домінантного фолікула відбувається проліферація клітин, ендометрія під впливом естрогенів. Це наступна, це фаза овуляції, яка в середньому відбувається на 14-15 день нормального циклу. І, безумовно, це друга фаза або лютеїнова фаза, коли під впливом прогестерону, який синтезується безпосередньо в жовтому тілі або лютеїному тілі і викликає диференціювання і гіпертрофію клітин в ендометрії, підготовлює його до імплантації заплідної яйцеклітини. Якщо ми кажемо про недостатність лютеїнної фази, то перш за все це може бути внаслідок відсутності виробки прогестерону, тобто коли немає лютеїнного тіла взагалі. Це низький рівень прогестерону, коли лютеїне тіло виробляє недостатню кількість прогестерону, тобто гіпофункція лютеїнного тіла, або скорочення періоду виробки прогестерону, тобто короткий період існування лютеїнного тіла, менше ніж 11 діб. Якщо ми вкажемо на головний негативний результат недостатності лютеїнної фази, це перш за все відсутність або неповноцінна трансформація і рецепція ендометрії, необхідна для успішної імплантації заплідної яйцеклітини. А також це наслідки, які формуються на цьому фоні, коли ми маємо аномальний розвиток плаценти, тобто дефект плацентації, бо непідготовлена трансформація, десидуалізація слизової оболонки матки веде до субепітеліальної плацентації, яка в подальшому формує неадекватний матково-плацентальний кровоток, а це в подальшому антенатальна загибель плода або викиди. Це і преекламсія, і еекламсія, а також плацентарна дисфункція, яка проявляється як затримкою росту плода, так і дистресу плода, добре вам відомо. У яких же пацієнтах ми можемо виявити недостатність лютеїнної фази? Це анамнестичні дані, які ми можемо застосовувати як спогади на безпліддя, на аномальні маткові кровотечі, на предменструальний синдром, гіперплазію ендометрії або звичне невиношування. Якщо ми кажемо про діагностику, а саме своєчасна діагностика є успіхом для подальшої лікувальної тактики, то сьогодні ми маємо домінуючі засоби, які дозволяють нам дослідити саме ці ознаки. І перш за все це ультразвукові дослідження і ультразвукові ознаки, тобто або відсутність домінантного фолікула в першій фазі циклу, а саме напередодні овуляції, бо домінантний фолікул – це фолікул, який має розмір 18-21 мм в нормі, що може вказати на наявність атрезії фолікула, або це відсутність овуляції при наявності зрілого фолікула, коли домінантний фолікул є, але своєчасно не відбувається овуляція, тобто персистенція зрілого фолікула, яка також не супроводиться формуванням жовтого тіла. Або відсутність лютеїнного тіла у другій фазі, яке в нормі має форму, яка показана на даному слайді, і є наслідком перших двох патологій, такі як атрезія і персистенція. Другий важливий ознак при ультразвуковому дослідженні ендометрія є характер структури ендометрія, а також товщина. Як зазначено на цьому слайді,
в другій фазі при нормальній функції, ендокринній функції лютинного тіла маємо підвищення екогенності всього ендометрія, а товщина його складає від 12 до 16 мм на 21-23 добу циклу. Бо інші характеристики, які притаманні саме недостатності лютинної фази, є зменшення товщини ендометрія менше, ніж 9 мм, а також ми або не маємо зовсім підвищення екогенності і маємо структуру, тришарову структуру, як ми бачимо на бачимо праворуч, характерно більш для першої фази циклу, фази проліферації, або маємо незначну гіперекогенність на периферії ендометрію. І той, і другий ознак є ознаком недостатності. Ну, в більш простому варіанті, безумовно, ми можемо застосовувати і функціональні тести, добре вам відомі, такі як базальна температура, але вони лише можуть бути як моніторинговими тестами для подальшого дослідження. Це або наявність аноретонного циклу, коли немає підвищення температури після овуляції, або коротка друга фаза циклу. Коротка друга фаза циклу, яка супроводжується зменшенням кількості існування лютинного тіла. Також можна застосовувати і добре відомі, і сьогодні, які займають важливе місце в діагностиці НЛФ, це дослідження цервікального слізу, коли ми можемо спостерігати так званий гіпотиреоїдний тип мазка, коли зберігається високий карпіактентичний індекс і знижується езофільний індекс, а також збереження симптому кристалізації цервікального слизу у другій фазі циклу. Як ви бачите, я не кажу вам про дослідження, гормональне дослідження місту прогестерону або естрадіолу у крові жінок, бо сьогодні не завжди вони відображають істинну картину недостатності гормональної недостатності, бо є таке поняття, як біологічні ефекти, які наступають внаслідок біологічної дії тих гормонів. Бо не тільки рівень гормонів, але і стан рецепторного апарату тканин відображає результат, біологічний результат. Тому сьогодні ми повертаємося знову таким простим функціональним тестом, які саме і вказують на цей сумарний, кажемо, ефект роботи гормонів, статевих гормонів і рецепторного апарату. Якщо казати щодо корекції недостатку лютинної фази у жінок, які планують вагітність, то перш за все це донація прогестерону. Донація прогестерону – це ключовий фактор при гравідальній підготовці жінок, бо прогестерон викликає секретонну трансформацію проліферативного ендометрія і готовить його до інвазії трофобласта з одного боку, а з другого боку викликає гіпотонус маток за рахунок пригнічної експресії простагландинів та окситоцину. Сьогодні є багато препаратів прогестерону. Це прогестерон в масленому розтині або прогестерон в етилоалеаті. Сьогодні все частіше ми застосуємо прогестерон мікронізований. Але слід зазначити, що терапевтична ефективність різних комерційних препаратів прогестерону майже однакова, тому кожен лікар вправі вибрати той чи іной препарат прогестерону, опираючись на свій досвід. Якщо ми розглянемо стратегію донації прогестерону у другій фазі менструального циклу, при недостатку слід зауважити, що перш за все треба бути впевненими, що є овуляція, тобто або спонтанна овуляція, або ми повинні індукувати цю овуляцію. Сьогодні ми маємо засоби, добре відомі цього приводу. А ось прогестерон ми застосуємо майже у другій фазі менструального циклу, після констатації овуляції. І ми бачимо, що не завжди ми спостерігаємо бажаний ефект, бо по нашим даним
застосування прогестерону у жінок СНЛФ дає позитивний ефект лише у 66-8% випадків. Чому ж певна річ? Чому так? Чому не завжди ми маємо цей ефект? Деякі, я знаю, лікарі випробують різні форми, якщо маємо невдачу. Але це не той підход, бо саме недостатній ефект майже у кожної треті замовлений тим, що сьогодні ми розглядаємо як неадекватне кровопостачання ендометрії. Бо якщо ми маємо неадекватне постачання кровопостачання ендометрії, то ми маємо і низьку рецептивність ендометрії. За нашими даними, в тих випадках, коли ми мали неповну цикатонну трансформацію ендометрії при лікуванні НЛФ препаратами прогестерону, ми спостерігали низьку щільність функціональних судин за даними CD34, це імуногістохімічний показник, або недостатній рівень оксиду азоту в ендометрії. І слід зазначити, що саме останньому сьогодні приділяється важливе питання, бо ще коли він вперше був ідентифікований, а це був 1987 рік, то він був ідентифікований як ендотеліоралістичний фактор судин. І сьогодні ми знаємо, що дія оксиду азоту значно ширша. Бо вже в 93-му году було показано, що оксид азоту виробляється в матці на протязі всієї вагітності і діє як потужний матковий релаксант, а його зниження, так сказати, синтезу призводить до викидення або до передчасних пологів, то ми розуміємо важливе значення оксиду азоту саме у вагітній жінці. В 2006 году було показано позитивний вплив оксиду азоту на матково-плацентарний кровоток, що спонукало застосування його для лікування плацентарної дисфункції. Як ви знаєте, природа оксиду азоту в організмі людини пов'язана з тим, що це незамінна амінокислота, яка потрапляє в організм з їжею. І, як ви бачите, потреба в L-аргініні, який є поставщиком оксиду азоту, складає 6 грамів. А у процесі ферментизації за участю синтезу оксиду азоту експресується саме активний радикал оксид азоту. А для того, щоб поповнити добову потребу в органіні, добову потребу треба, як ви бачите, на цьому сайті багато застосувати фактори в їжі, що вражає саме останнє, що треба випити не менше 4 літрів молока, або з'їсти 6 курячих яєць, або 500 грамів творога, 300 грамів свинини, 400 грамів риби, або кедрових горішків, або арахісу 200 грамів. То сьогодні ми розуміємо, що недостаток надходження, наслідок недостатньої якості нашої їжі може приводити до васкулярної дисфункції саме внаслідок недостатку іменно надходження L-аргінізу в організм. На цьому слайді добре ми можемо бачити, що цей недостаток призводить до того, що внаслідок зниження ферментизації L-аргініну ми маємо накопичення недокислених продуктів, які саме і приводять до васкулярної дисфункції, бо саме ці механізми вони лежать в основі багатьох патологій, які ми спостерігаємо під час вагітності. Якщо ми кажемо, що ми можемо сьогодні застосовувати донатор оксиду азоту в передгалеральній підготовці ендометрія при нестаціонарній фазі, то ми можемо казати на можливість дилатації периферичних судин і стимуляції неоскологенезу, що може сприяти покращенню кровопостачання та трофіки ендометрії. Як ми вже казали, що трофіка порушена у жінок з НЛФ.
А також стимуляція транскрипції генів і клітинного циклу, що сприяє збільшенню клітинної популяції та фізіологічної товщини дометрі. Бо окситазота приймає пряму участь в транскрипції генів, а саме і стимуляція клітинного циклу або проліферації. А також ми очікуємо регуляцію синтезу статевих гормонів і експресії їх рецепторів, що сприяє підвищенню рецептивності ендометрія. Я хочу вам показати на цьому слайді, що сьогодні ми маємо препарат, який дуже широко застосований в нашій практиці вже багато років. Це препарати денатурексіту азота, а саме Тівартін, який виробляє, виробником якої є компанія Юріафарм. Це алергенін аспартат для перорального застосування і, безумовно, це алергенін гідрохлорид для внутрішньовенного капельного введення. І я не буду зупинятись на цих дозировках, бо вони вам добре відомі і є в рекомендаціях. Але я хочу показати на цьому слайді, що сьогодні ми можемо оптимізувати терапію недостатньо слюдяної фази, коли, окрім прогестерону, ми застосовуємо ще донатурексіту азоту. В частності, з нашої практики ми його застосуємо з першого дня менструального циклу до наступного менструального циклу, коли по 5 мл 6 разів на добу протягом менструального циклу, або по 10 мл 3 разів на добу, що більш раціонально, то мали отакі результати. Ми мали результати, які вказують на те, що дійсно під впливом L-аргініну, аспартату, ми спостерігали збільшення експресії синтезу окситоазоту майже в 3-4 рази. Саме це є свідченням того, що синтез окситоазоту і відводиться ведуча роль забезпечення постійного базисного рівня окситоазоту. І якщо подивимося на клінічні результати, то ми застосування донатурексіту азота і взагалі L-аргініну аспартата спостерігали підвищення ефективності гормональної терапії майже на 30% і мали позитивний ефект 87, як бачимо на цьому слайді, 87,8% випадків. Тобто L-аргінін аспартат підвищує біологічний ефект прогестерону на ендометрії, сприяє більш успішному відновленню фізіологічної структури, як ми бачимо на цьому слайді, та його товщини у жінок з НЛФ. І як наслідок ми бачимо, що результати реалізації цієї програми при гравіданній підготовці у жінок з НЛФ з застосуванням прогестерону і донатурексіту азоту дозволило нам зменшити дисплідія майже в 2 рази, збільшити кількість вагітності та пологів в 3-3 рази, а також зниження частоти викидення 3-4 рази. Тобто цей висновок дає нам перспективи, що ми можемо опанувати цю патологію і дати можливість жінці отримати щастя у вигляді вагітності та народження здорової дитини. Я дякую за увагу.